Волин знову у жалобі. помер волинянин Олександр Чміль. Чоловік був родом із села Нічогівка Колківської громади. 58-річний герой пішов із життя, перебуваючи вдома у відпустці. Захисник пішов захищати Україну з початку повномасштабної війни без жодних вагань, адже у свій час був учасником війни в Афганістані. 24 грудня відбудеться чин поховання воїна. Редакція телеканалу Конкурентів висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.